Пережив 3 місяці зими, 4-й в подарунок. Весну, здається, доставляє Укрпошта по українських дорогах. Саме на таку креативну творчість молоді в інтернеті надихає незвична для кінця березня погода. Сніжені тротуари та обмежена швидкість руху на дорогах нічого не залишають, як сидіти вдома. Краєва влада запевняє, до погіршення погодних умов готова. Ми готові до таких погодних умов. Ще позавчора створені були 94 мобільні групи на кожній небезпечній ділянці і автомобільних шляхів, закріплена техніка. Ми готові до цих процесів. Є у нас паливно-мастильні матеріали, є піщано-соляна суміш. А от чернівчани кажуть, що комунальні служби не встигають поратись зі своїми обов'язками. Це ужасно, це хоч би трошки посипали, чуть-чуть. Це ж ми старики, вже тяжко нам ходити по такому льодові. Ну ви бачите, що падаємо, я одну руку вломила, тепер другу руку. Вчора впала, ногу вивихнула, та ходжу перев'язана. Чи зменшується у вас швидкість? Наприклад, щоб ви могли дібратися з одного пункту в інший. Зменшується швидкість, більше топливо згорає. Ну що, і практично погано їхати. Вчора ночі практично їхати невозможно було, все було льдом покрито. Маршрутки взагалі не ходять. У мене я ще живу біля поля, знаєте, і дуже замело дороги, бо з поля дуже мило снігом, замело дороги, я сьогодні їхав на машині. Бо так взагалі не знаю, як добратися. А зараз я не знаю, як я буду їхати додому. Літом треба готуватися, думати погодних умов. Зима є зима, треба розраховувати на те, що буде зима. І ще зима. Прекрасна зима. Так і повинно бути. Зима, сніг, все як положено. А треба готуватися к зимі. Все. У місті накопичилось багато снігу, який потрібно вивезти, аби не сталося затоплень. Проте на це немає коштів. Тож чернівчанам залишається лише сподіватись, що справжня весна, котра за прогнозами синоптиків розпочнеться вже за тиждень, обійдеться без природних катаклізмів. А до наступної зими краєва влада підготується краще.